Добрий вечір, шановні волиняни. Минає шостий день від російського вторгнення на територію нашої держави. Кордони Волинської області на сьогодні не порушені. Жоден об'єкт критичної інфраструктури області не пошкоджено. Але ворог намагається здолати нас інформаційно. Знайте, що будь-які чутки про капітуляцію влади безпідставні. Ніякої капітуляції, тільки перемога. Оперативна та перевірена інформація відтепер доступна ще у моєму телеграм-каналі. У ці складні часи маємо бути на постійному зв'язку на всіх можливих платформах. Також вирішуємо питання вчасного оповіщення населення про повітряну тривогу у всіх районах міста. Сьогодні вночі у Луцьк було доставлено нові системи. Наразі їх встановлюють у місті Луцьк. Окрім того, сповіщення про повітряну тривогу доступно за допомогою мобільного додатку. Встановлюйте та не нехтуйте своєю безпекою. Ряди наших Збройних сил щодня поповнюються добровольцями. Понад 90% волинських ветеранів АТО повертаються у Збройні сили, долучились до територіальної оборони або ж перебувають у резервних батальйонах. Наші війська потребують транспортних засобів. Звертаюсь до волинських підприємців, перевізників, керівників автостанцій, власників великогабаритних авто. Якщо ви можете допомогти із цим, зв'язуйтесь з нашим координаційним центром. Про декілька важливих рішень в умовах воєнного стану. В області забороняється торгівля алкогольними напоями. Також сьогодні відбулася сесія обласної ради. Депутати виділили майже 22,5 мільйони гривень. З них більше 17 мільйонів підуть на потреби військових частин, забезпечення тероборони і посилення боротьби з диверсантами. Разом ми переможемо. Слава Україні!